Як я курити щастя? Історія про Париж, зелені туфлі і чекаю цьому. Або як я вийшла заміж. Є речі, які ніколи не викинеш з шафи. І не тому, що вони коштують якихось космічних грошей, чи вони дизайнерські. Просто ці речі грають на найтонших струнах нашої душі. На ностальгії. І саме про такі речі, а ще про своїх колишніх я вам сьогодні розкажу. Ну, як колишніх, тих чоловіків, які намагалися затягти мене до шлюбу. Всім привіт! Я Оля Цибульська, українська артистка, інфлюенсерка, блогерка, тепер ще й ютуберка. Це мій канал, і тут періодично, щотижня з'являються відео, які я називаю «Мій щоденник досвіду». Підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар, обов'язково, як додивитесь. Мені важливо, чи мої історії відгукуються у вас у серці. Поїхали! Ці речі не просто валяються в шафах, не просто прикрашають твоє тіло, вони повертають тебе кожного разу у дуже зворушливі спогади. І кожного разу, беручи їх до рук, чи то сумку, чи то туфлі, ти переживаєш неймовірні емоції. Я про босоніжки, в яких ти вперше поцілувалася. Я про сумку, яку ти купила на перші зароблені власними руками гроші. Я про першу міні, в якій ти боялася відморозити все у мінус 17, тому що в 17 усе має бути на максимум. Максимальне декольте, максимальна кількість емоцій, максимальна кількість кавалерів, ну і максимальна кількість мейкапу. Тоді це додавало нам з тобою впевненості, правда? Бувають цяцьки із мас-маркету, від яких чорніють вуха, а бувають прикраси безцінні, як моя каблучка із бурштину. Цю каблучку тато подарував мамі, коли вони побралися. І мама її майже не носила, тому що вона була максимально дорогою для їх сердець. По-перше, вона була куплена за величезну на той момент для студентів суму, а по-друге, подарована у найтепліші моменти, коли вони по-справжньому закохалися. Ця каблучка стала моєю, коли мене вперше на побачення покликав один бовдур. Бовдур, бо розбив мені серце, а я, ідучи на зустріч з ним, мріяла теж про таку ж любов, як у тата з мамою, і про свою каблучку з бурштином. Моя любов збулася, щоправда, зовсім з іншим чоловіком, просто не схожим на перше кохання. Каблучку з бурштином, яку я досі бережу як реліквію від батьків, я подарую, дасть Бог, доньці, коли її теж на побачення покличе якийсь бовдур. Ще є труси, в яких щастить. От реально щастить. Ти їх вдягаєш, і гроші на картку приходять, і якісь ідеї в голову приходять, і пісні пишуться, і чоловік на тебе дивиться, наче на першому побаченні. Чарівні труси. Навіть як зносила їх, то якось шкода викидати, а раптом стільки років разом, це тому що в тебе є оті магічні, сексапільні труси. І справа тут зовсім не в сексі, а в тому відчутті, коли ти в них. Доки я сижу і пригадую імена чоловіків, які намагалися затягнути мене до раксу, я хочу, щоб ви в коментарях написали про речі, які у вас асоціюються теж з якимись зворушливими моментами у житті і які вам допомагають якорити щастя. Коротко кажучи, це був перший наш із Мусіком Париж, але до того ми не спілкувалися декілька років. Хто читав мою книгу «Цвіти, як полюбити ту, що в дзеркалі», або хто слідкує за мною давно в мережах, знає, що заміж я взагалі не збиралася. Для мене самого малку заміж це було щось страшне. Це як, я не знаю, в 16 років купити віскі і цигарки, тобі наче й хочеться, але при всіх ти робиш вигляд, що то не твоє. Плюс я постійно намагалася і намагаюся далі реалізовуватися, будувати кар'єру, і в нашому світі, де ми всі стали феміністичними і самостійними, жінка «я все сама» не має права зізнатися публічно, що вона готова віддати своє серце якомусь чоловіку. Правда чи ні? Щоб ви знали, оці метушіння в сторону особистого життя чи кар'єри в моєму житті відбувалися не раз. І кавалери, або претенденти на місце кавалера, грамотніше так сказати, змінювалися в моєму житті як пори року. Точніше, якось пори року змінювалися, і збоку знову з'являлося якесь диво, дивовижне, яке намагалося заполонити моє серце. Тому про них по порядку. Нервуєте, мужики? Давайте чесно, не кавалери, а шанувальники, і навіть не шанувальники, а залицяльники. І вони в моєму житті з'являлися якось дуже по-різному і дуже весело. Одні, щоб насмішити, інші, щоб почистити карму, а треті хрін його знає на що. Може хтось підкаже. Так от, один був зелений, як травень. Він говорив якимось загадками, алегоріями, і якщо послухати зі сторони, то складалося враження, що я перемогла не на першій фабриці зірок, а битву екстрасенсів, і я мала здогадатися про той вир почуттів, який він переживає в собі. Плюс, якщо я не відповідала протягом 20 хвилин на його повідомлення, він пускав важку артилерію свою мать. Я називала її радістка Кет, тому що вона починала мені написувати і наддзвонювати, і як людина з
юриспруденції, серйозними освітами, з поважної інтелігентної сім'ї. Вона казала, що заради свого синочка готова просто на все. І якщо я, падлюка, не готова оцінити розмір цієї любові, то я можу назвати розмір суми, завдяки якій я таки погоджуся провести час з її вилупком. Коротше, не склалося у нас з травнем. Я думаю, що ви здогадуєтесь, куди і як з моїм темпераментом я відправила цю даму. Плюс мені здається, що мачо, який ротом, точніше словами через рот не може ясно і прямо дівчині сказати про свої почуття, ну просто немає жодних шансів. Якось йому таки вистачило яєць подзвонити і запитати, що мені не так. А я була на такій грані, що прокричала просто все. До речі, матері, яка дивиться, а я думаю, вона досі дивиться всі мої соціальні мережі, і тепер YouTube, я теж передаю піс. Другий кавалер був успішний до холєри. Розумний як Нобель, з очима Бредлі Купера, з жовтим красивим кабріолетом і зубами рівно такого самого кольору. Я його називала кодовим словом «жовтень». Якось він побачив, що саме так підписаний у мене в телефоні, і взяв, запитав, чого саме жовтень. Мені вистачило, чи навпаки не вистачило клепки, тоді сказати, що я нещодавно була на київському Fashion Week. Так от, жовтий колір цього року не в тренді. І візитку, тоді ще таку друковану, свого знайомого дентиста йому тик. До мене, правда, тоді не доходило, що людина, яка перечитала всього Гюго, яка знає Моцарта на пам'ять, яка зробила на власне авто, побудувала власний бізнес, не уявляє собі, що змінити світ можна, почавши з власного дентального ряду. По тому дентальному ряду, дівчата, повірте мені, терміново була потрібна жовтнева революція. На що мій кавалер посміхнувся і сказав, що ні, він нічого не збирається змінювати, тому що це спадок від його прадідуся і дідуся, вони були дворянами, і він таким чином відчуває себе дуже схожим на фото і прилежним до їх дворянського роду. В той момент в мені померла жінка, совість, почуття жалості, і я зробила ноги з ресторану буквально за декілька хвилин. Хто мене засуджує, слухайте і не засуджуйте. Або напишіть в коментарях, що б ви зробили на моєму місці. А інший лютий посеред зими дуже тріщав. Це була любов 40+, він обіцяв, що з його появою в моєму житті все полетить, мені стане набагато простіше. І ті двері, в які я лупаюся ловом, будуть відчинятися тако переді мною, бо його можливості допомагають відкривати всі двері. Казав навіть, що Адель буде просити в мене автограф. Я сміялася дуже довго, після чого він погрожував мені, що якщо я не погоджуся на ці стосунки, він буде наполягати, він буде настоювати. Я порадила після 40 настоювати шишки на спирту і втирати в поясницю. З того моменту ми більше не бачилися. Квітень був ідеальним. Уявіть собі чоловіка, який читає тобі вірші, дарує тобі картини відомих художників з виставок, запрошує тебе снідати на Мадейру. Таке ідеальне підступне падло. Воно біля тебе не гикає, не пукає, не сякається, нічого. А значить придурюється, тому що ідеальною людина безкінечно не може бути. Мені здається, що від його чистоти ідеальності в ньому навіть глисти не жили, бо нудно. І я з ним теж не жила. Як бачите, я не сумувала, але коли через 12 років я отримала лист від Мусіка, свого теперішнього чоловіка, то в мені залітали метелики, тому що це було якесь таке справжнє почуття, справжні емоції, дуже ностальгічні, дуже теплі, дуже щирі, коли тебе люблять не за те, що тебе показують по телевізору, а за те, що ти є. І, звичайно, прочитавши цей лист і побачивши там квитки до Парижу, я довго не думала. Я тоді була сама, коли розпакувала ці квитки і цей лист, але з'являлося в мене відчуття, ніби він сидить за сусіднім столиком. Пам'ятаю, що я навіть спину якось по-особливому вирівняла. І, не знаю, розхвилювалася, як справжня дівчинка. Закрила очі, а в голові в мене звучало: напевно, ти шукав мене на карті, і знов неспокій поштою прийшов. Ці два рядки життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Мені здається, що це подобається кожній жінці. Правда? В листі були квитки, були дуже особисті слова, які я не буду зараз розказувати, пробачте мені, але був рядок, який мене зачепив. Якщо все досі так, як було тоді, багато років тому, то приїжджай, чекаю в цьому. Тепер розумієте, звідки пісня? І вгадайте, що я зробила правильно коси назад. І я в Борисполі. Боже, як я хочу, щоб знов працював Бориспіль, як я хочу, щоб був аеропорт Київ. Я нещодавно, до речі, проїжджала повз аеропорт Джуляни і подумала, що це так красиво. І згадала всі ці поїздки, ці польоти. Вони переповнені романтикою, зустрічами, щастям. Дуже хочу, щоб над нами знов літали наші літаки мирні. І щоб ми літали кудись. І щоб не було війни. Дуже хочу.
Бог знає, що створіння, яке голе ходило по раю, наїлося яблук і виперло Адама і себе з цього прекрасного саду, може натворити дурниць. Тому прямо в аеропорту, де я збиралася вирушити до Парижу і поринути в кохання, мене Бог перевірив ще раз на міцність. Розказую. Перед тим, як я поділюсь цією історією, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар, напевно, якась із прослуханих моїх життєвих історій, які я раніше ніколи публічно не розказувала, навіть в жодному інтерв'ю, зачепила вас або була схожою на ваше життя. Поділіться, мені буде дуже приємно. Перед тим, як я збиралася наробити в житті ще трохи романтичних дурниць, нарешті, Бог послав мені змія на перевірку. Кодова назва – Наполеон. Мале, загарбницьке і дуже нахабне. Свого часу цей Наполеон, коли я працювала на радіо, надсилав мені величезні оці букети троянд 101, 102, 103, 104, 105, наче я пам'ятник Шевченку. Потім він декілька разів надсилав мені каблучки, я їх навіть не розпаковувала, я їх дарувала адміністратору, яка сиділа у нас на ресепшені, вона була дуже щаслива, а я почувалася якось дуже дивно, чесно кажучи, бо не відчувала навзаєм нічого. Так от уявіть, я збираюся летіти до Парижу, в мене щось там крутить в животі, а він як архангел Гавриїл стоїть і перепитує, чи точно я готова до цього кроку. Перше, що він запитав, це як мені каблучки. Я сказала, що каблучки не бачу особисто, але Аня на ресепшені дуже щаслива, 6-7, і він збере 10 та отримає звання лузер року. Я стерва, що серйозно? Ну, Наполеон бачив моє стервозне ставлення до чоловіка, який мені не подобається, тому теж вирішив запікайте. Сказав мені, ну що, Джомолунгма, це ти летиш економ-класом до Єгипту на 2 дні відпочити в холодних вітрах? Я прийняла еротичний пасаж і сказала, що ні, що лечу до Парижу, мене там чекає хлопець, я закохана. І хочу купити якихось сувенірів в подарунок, щоб заякорити щастя. Наполеон сказав, що його дуже дратують люди, які якорять щастя, які роблять вигляд, що вони щасливі, купують магніти, купують якісь статуетки. До речі, ви напишіть мені, будь ласка, з якої країни, коли і де ви привезли якусь пам'ятну річ, і вона досі вас повертає в якісь теплі спогади. А може у вас є якась річ, яка у вас пов'язана з справжнім коханням, і ви, коли навіть сваритеся в хаті, берете її до рук і почуваєтесь щасливими. І миритесь, можливо. До речі, коли я Наполеону ще раз розказала про речі, які якорять щастя, він якось пом'якшав. І я перестала до нього відчувати огиду, тому що я побачила в ньому щось людське і щось справжнє. І після тієї розмови я зайшла в кафе, я, як зараз пам'ятаю, купила собі якийсь бутерброд, якусь каву, а чек не викинула, теж його заламінувала і, до речі, досі використовую як закладку до книжок. Мені здається, що я сьогодні занадто багато наговорила. Попереду мій Париж і те, як мене покликали заміж, і як я погодилася. Але я розкажу цю історію в наступному випуску. Якщо цей випуск набере 5000 переглядів і 300 коментарів. Я хочу розуміти, що ті мої особисті історії, які я розказую в щоденнику досвіду, вам дійсно потрібні, вони вам відгукуються і надихають вас теж жити життя і не боятися. Жити так, як ви відчуваєте, бо ця сміливість зносить з шляху всіх, хто на це не здатен. Цьомою ваша Оля Цибульська. Пишіть, чекаю.